Від ферментації до прокисання – один невірний крок. А це моя перша хлібна закваска на пшеничному борошні. В зручну скляну тару, яка закривається, кладу 3 столові ложки пшеничного борошна вищого сорту. Додаю 80 мл води і перемішую. Вода кімнатної температури. Банку накриваю кришкою і прибираю в кухонну шафу на 24 години. Через добу вже бачимо перші ознаки ферментації. Повторюємо все те ж саме. Додаємо 3 столові ложки борошна і 80 мл води кімнатної температури. Перемішуємо та прибираємо в кухонну шафу. Цей процес треба повторювати впродовж 4 діб. Запах від цієї закваски має бути приємний, кисломолочний. На 5-ту добу маємо такий результат. Закваску я перемішую і відбираю потрібну кількість для майбутнього хліба. А те, що залишилось, знову підкормлюю 3 столовими ложками борошна і водичкою. Тільки тепер буду зберігати у холодильнику. Періодично треба закваску підгодовувати борошном і водою. Зберігатися вона може до півроку. А використовувати буду її замість дріжджів для приготування хліба. Мій перший хліб на заквасці вже випікається, і скоро я поділюсь з вами детальним рецептом.